Жителі ось цього будинку, який знаходиться по вулиці Соборності 25, страждають від вуличних музикантів. Люди говорять, зверталися до поліції та міської влади, але все законно. Музиканти можуть грати на вулицях до 10-ї години включно. Тетяна Миколаївна мешкає в цьому будинку майже 60 років. Жінка розповідає, така проблема існує давно. Але раніше це були музиканти з гітарою або скрипкою. Вони не завдавали таких незручностей. Останні ж півтора року під торговим центром ЦУМ заробляє гроші група, в якій грають на барабанах. Крім того, каже жінка, молоді люди використовують підсилюючу апаратуру для гучнішого ефекту. Всі спроби попросити вимкнути підсилювачі виявилися марними. Молодь і чути не хоче про це. От грохота дрожать стекла, приходиться закривати вікна в жару, це дуже мучительно. Ми багато років обращались по цьому поводу к властям, к ММЮ. От ми писали колективне письмо, от у нас 50 підписів. Ми просимо музикантам виділити друге місце для ігри, там, де немає жилих домів. Наприклад, можна барабанити у кінотеатру Котляревського, хоч круглі сутки, на будь-якій громкості. Можна грати у главпочтанта, в підземному переході, на базарі, можна грати в парках. А ось ця жінка уже майже 25 років на інвалідному візку. Вікна пані Ірини виходять також на центральну вулицю міста. Постійні співи та гучні пісні заважають жінці спати та займатися хатніми справами. Ми часто зверталися і до поліції, багато хто. Поліція нам каже, що вони нічого поганого не роблять, вони розважають людей. Але є санітарні норми по шуму, коли після 9-ї години вечора треба притушити свої всі гучномовці і апаратуру. Ну і після 10-ї взагалі вимкнути. Цього немає. Ми зверталися і до влади, звертаємося до поліції. Поки що не вирішується ця проблема. Ірина Хіріна говорить, в цьому будинку мешкає багато пенсіонерів та людей з інвалідністю. Більшість з них перебувають вдома та змушені слухати гуркіт постійно. Збентежені жителі будинків просять депутатів міської ради на наступній сесії прийняти рішення про переміщення музикантів в спеціально відведене місце, де немає житлових будинків. Або ж взагалі заборонити в центрі міста використовувати колонки та іншу звукопідсилювальну апаратуру. Подібне рішення ухвалила міська влада Тернополя. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.